Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Героям нашим, предкам нашим, слава. Стан єдності. Чим більше ви той стан єдності розкриваєте, тим більше ви йдете в ногу з Всесвітом. В ногу Всесвітом. І оце в ногу Всесвітом це проявляється в усьому. Я пригадую, якщо в 90-х я того навчився медитувати, пішов вчитися в Ведичний університет, і колега того дивиться, а ми що підходимо до зупинки, і разом з нами автобус під'їжджає. Він то раз подивився, другий раз подивився, третій раз подивився. Потім щось в нього щось треба було там в роботі, чи що там, щось там трохи якісь були, там стопорилося щось. І він каже: слухай, а ти можеш того помедитувати трохи за мене, щоб там в мене там трохи того розв'язалося, бо щось там якось незрозуміло. От. Тобто простий колега, без якихось там заштриків, без якогось там не рвався кудись там в езотерику, в якісь знання, так, такий простий цей. От. Ну він просто собі уважно поспостерігав і він побачив. Він побачив, а це, власне, це є, коли ми в гармонії, в першу чергу в гармонії з собою. У нас душа і тіло, воно резонує і хвилі йдуть, когеренція називається. Воно так накладається одне на друге і підсилює одне друге. О. І ота когеренція, вона проявляється і в зовнішньому світі. Тобто, коли ми медитуємо, то ще в 80-70-ті роки проводилися дослідження, і то чи 8 томів, по-моєму, таких грубезних, такого альбомного формату, і в них там, значить, то все описувалося, як медитація впливає. То сама проста така практика, то як в нашій традиції дивлення. Це сама така одна з базових практик. Ну, то, що для всіх, то, що всі можуть. То навіть та сама проста практика, то вона дає неймовірні результати. Якщо буквально навіть не всі, а буквально кілька відсотків з населеного пункту. Буквально кілька відсотків. Буквально там 3-4 відсоточка. І вже вже відбувається гармонізація простору. Вже люди менше сваряться, менше там злочинів, менше, то все йде на спад, то все негативне. Менше захворюваність і навпаки зріст економічних показників, там, вплоть до того, що тюрми закриваються просто, бо нема кого там тримати, все. Тобто реально проводилися такі масштабні дослідження. А якщо це не такий самий базовий рівень, а трохи вищий рівень, то там навіть не 3-4%, а там корінь квадратний з 1%. Корінь квадратний з 1%. Тобто порахуйте, скільки треба для нашої України, аби власне, гармонізувався весь простір. І все, лад відновлювався. От за тим маємо працювати. Тобто ми маємо бути в єдності. Ви приходите на славлення, і ми разом, наші хвилі поєднуються, і когеренція виникає. Воно співпадає, резонує і підсилює тоді. І тоді йде. Взагалі говориться, що кожен підсилює силу обряду в 7 разів. Зараз не згадаю, чи то академік Вернадський, чи то в ті роки ХХ століття, чи то хтось інший, він якимсь чином то вирахував і сказав: от воно так от справді, там одна людина, то одна людина, друга людина долучається, то вже силою свого мозку воно вже підсилюється в 7 разів. І то причому мінімум 7 разів. А якщо сильна людина, підготовлена людина, я вже не кажу там про магію високого рівня, так. Просто звичайна людина, підготовлена, вже має досвід практик духовних, енергетичних, магічних, то в 11 разів. Тому маємо збиратися на славлення. Для того і славлення робимо.
творити, наводити лад навколо себе, в просторі навколо нас. І ми той лад наводимо, і тоді радіє серце наше, душа наша, як бачимо, як воно навколо лад. О. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився наш народ у силі й славі своїй. Відродив прадавні знання свої, прадавню віру свою. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо кличу світло рода Всевишнього. Велися, батько, прийди, силою своєї благослови, мудрістю сворожою наділи,